Czesni otci, bogoposwiaczone osoby, drogi seminarysty z naszych seminarii w Ukrainie, szanowni przedstawiciele władzy, ulubieni braty i sestry i drogi czciciele Matki Bożej Fatimskiej. Художник Петр Стахевич поміж численними марійними образами намалював також такий. За білою постаттю Пресвятої Діви ідуть люди. Дорога, якою ідуть, є важкою і в'ється над глибокою прірвою, але ідуть вони відважно, бо веде їх Марія. Дорога стрімка, тверда, скеласта, сповита тернем. Їхні стопи закривавлені, на обличчі відніє терпіння, але йдуть вони відважно, бо веде їх Марія. Що думав Стахевич, малюючи цей образ? Важко сказати. Складається враження, що хотів нам запропонувати задуматися над життям нелегким, назначеним різного роду перешкодами, небезпекою. Проте над гідним життям, яке можемо належно прожити, коли будемо йти за Марією, наслідуючи її. Зрештою, на цьому полягає одна з основних умов справжнього поклоніння Пресвятій Діві. Сьогодні ми крокуємо по важкій для нас і цілого світу дорозі життя, в якій бачимо сповиту війною Україну. Україну, занурену в розпачі і болі, духовному хаосі, де бракує єдиного духа, єдиної дороги, спільної для усіх. Але відтепер можемо вирушити в духовну дорогу, об'явлену Фатимі, дорогу назначену надією і світлом, що видніє в тунелі. В цій мандрівці товаришує нам святий Йоанн Павло ІІ, який є присутній між нами у реліквіях і повторює нам «Totus tuus» – «Увесь твій». В цьому гаслі вказує нам на довіру Богородиці і заохочує, щоб і ми так робили у своєму житті. В гаслі «Увесь твій» віднаходимо шлях, про який говорив святий Йоанн Павло ІІ під час беатифікації Франциска та Х'яцинти. Фатимське послання закликає до навернення, застерігає людство перед тим, щоб не ставало по боці дракона, який хвостом своїм змітає третину зірок із неба і скидає їх на землю. Остаточною метою людини є небо, справжній дім, де Небесний Батько очікує всіх з милосердною любов'ю. Бог не хоче втратити нікого. Тому 2000 років тому послав на землю свого Сина, щоб шукав і спас те, що загинуло. Він спас нас своєю смертю на хресті. Тож нехай ніхто не нехтує і недооцінює цього хреста. Ісус помер і воскрес, щоб бути первородним між багатьма братами. Молитовна материнською турботою Пресвята Діва прибула до Фатими благати людей, щоб не зневажали більше Бога, нашого Господа, який вже і так достатньо зневажений. Просить, бо будучи нашою матір'ю, вболіває над долею своїх дітей. Тому закликає пастушків,
молиться багато, моліться і покутуйте в наміренні грішників, багато душ іде до пекла, бо ніхто не молиться, ані не покутує за них. Тому вирушаємо в путь разом з Марією і святим Йоанном Павлом II, щоб вкотре просити про мир, щоб покутувати для навернення і винагородження за вчинені кривди непорочному серцю Діви Марії. Робимо це свідомі того, що так насправді увесь світ чув про Фатиму, але послання Матері Божої і надалі в певному сенсі залишається незнаним. Мова не йде лише про так звані фатимські таємниці, але про фундаментальний зміст послання. Тож, чого очікує від нас Богородиця, голос якої почули Фатимі? Які її вказівки так сьогодні потрібні нам, а навіть необхідні, коли зустрічаємося зі злом у різних формах і вимірах, що загрожує віри, гідності людської особи, свободі, миру, авторитету Бога, Його дорозі, правді і життю. Добре пам'ятаємо, що Марія запросила дітей, що приходили кожного 13-го числа місяця на зустріч із нею. Обіцяє, що пізніше дізнаються, ким вона є і чого від них очікує. Отож, перший заклик Марії можна підсумувати до твердження, що бути присутніми – приходити. Коли прийдете, пізнаєте правду. Коли будете присутні, то станете світлом у тунелі. Коли будете, то станете голосом, що закликає до посту, молитви і винагородження за вчинені кривди. В цьому запрошенні до того, щоб бути, виражалася віра і довіра фатимських дітей. Коли Мати Божа бачить слухняність дітей і те, що у визначеному часі приходять, тоді показує їм видіння пекла і передає їм основний зміст послання. Педагогія Богородиці не випадкова. Марія показує світ у зовсім новій оптиці, розширює наше бачення, яке завужується до лише тепернішнього і відчувального виміру. Суд візії відкриває нам очі і усвідомлює, що реальність довкола нас – це не лише те, що можемо відчути і до чого можемо доторкнутися. Зауважмо, що об'явлення у Фатимі відбувається в часі, коли тривала Перша світова війна. Майже одразу після завершення об'явлень вибухнула комуністична революція, а потім світ досвідчив терпінь Другої світової війни. Фатимське послання пригадує, що існує зло і воно є між людьми і зневолює людей. Але є добро, яке є досконалим знаряддям у боротьбі зі злом. Добро – це чудова зброя людства, яка боронить його від вічної кари і на Божому справедливому суді. Марія показує дорогу, на якій можемо приборкати зло у зародку і усунути його причини, а тим самим викинути його з нашого життя, тобто з думок, слів і вчинків. Пригадую сьогодні цей заклик Марії до того, щоб приходити на зустріч із нею. Пригадую у часі схожому до 1917 року. В межах нашої країни триває війна, панує зло. Тому наше перебування з нею є необхідним, а наша витривалість принесе спасенні наслідки. Бути на фатимських богослужіннях
je dla nas osobliwym zadaniem, schorzym do zadania dla fatimskich dzieci. Nie możemy nie wykorzystać tej nagody do duchownej borotby z złem. Drogi, zazwyczaj fatimska nabożność asocjuje się nam i z 13 dniem u miesiącu, osobliwo od trawnia do żołnierza. Teraz to duże harna i różnomanitna u formach tradycja. Ale to nie może zasłonić nam faktu, że zaklik Marii jest nabagato szerszy i bogatszy, a sąd posłania nie zosereduje się lише na 13 dni miesiąca. Boża Mati zaklikaje do codziennej modlitwy Rozariju, do nawernienia, do pokuty. Sutju posłania z Fatimy je bogosłużenia do nieporocznego serca Divy Marii. Fatimska Pani przychodzi do swoich dzieci, pokazujący szlach poriatunku od zła i sposób przemiany wszego świata. Бог хоче установити в цілому світі богослужіння до її непорочного серця. Якщо зробимо те, про що просить Господь, багато душ буде врятованих від пекла, закінчиться війна, в світі настане мир, не буде голоду, не буде переслідування справедливих, навернеться Росія, і її помилки не будуть поширюватися у світі, настане час тріумфу непорочного серця Богородиці. Це богослужіння, за словами Марії, має вимір присвяти себе її непорочному серцю і винагродженню за гріхи в першу суботу місяця. При святу непорочному серцю Марії Росії завершував Святий Отець у єдності з єпископами світу. Але ця посвята стосується також і кожного з нас, щоб ми присвятили себе непорочному серцю Марії. Посвята – це ще не все. Просьба Марії містить ще заклик до винагородження в перші суботи місяця. Що ж криється під тим твердженням, пояснює у 1925 році Богородиця сестри Лусії. Впродовж 5 перших субот місяця треба приступити до сповіді, прийняти святе причастя, помолитися одну частину Розарію і впродовж 15 хвилин роздумувати про присутність Марії біля Ісуса, про що розважаємо в таємницях Розарію. А робити це потрібно у наміренні винагородження непорочному серцю Божої Матері. Отож, у центрі послання з Фатими є не сенсація чи апокаліптичні пророцтва, а серце Марії, яка турбується про вічне спасіння усіх людей, як сказав Йоанн Павло ІІ. Варто підкреслити, що Фатима – це заклик, який треба відповідально виконати, зберігаючи форму і зміст. Варто здати собі справу, що в наших руках є доля нас самих і цілого світу. Від нас залежить, чи добро перемагатиме. Чудо миру повинно народжуватися з нашої віри. Чудо свободи повинно наступити через нашу витривалість. Чудо навернення тих, які поступають погано, має наступити через наше достойне і праведне життя. Фатимське посклання складено в наші руки. Наші руки. Не змарнуймо і не занедбаймо спасіння нашого і всього світу.